Скрайбінг, нетворкінг та воркшоп. Простіше кажучи, учасники Чернігівського халар-фесту протягом 4 днів намагаються передати складне у простому, поділитися досвідом роботи з колом друзів та знайомих і зробити це в своєрідних робочих майстернях. Чернігів – один із перших трьох городів, який півтора року назад почав процес децентралізації. Раз децентралізація, тому власть виходить в регіони. Треба регіони продвигати, хватить в Києві це все робити. Тому ми збирали ім'я спеціально їх тут. Дуже багато уваги ми уділяємо роботі з конфліктами, с децентрализацией, с инструментами и механизмами, как люди реально могут влиять на свое окружение. И вот именно, опять же, один из блоков – это обмен опытом в наших таких гражданских инициативах. Проект «Територія розвитку», який став за мету активізації української громади і розвиток місцевої демократії, за 6 років досяг суттєвих результатів. Навчальні семінари та конференції, консультації, міні-гранти та міжнародні стажування у Польщі, Словаччині і Данії. У підсумку 110 найкращих учасників зібралися у Чернігові поділитися власним досвідом громадської діяльності та новітніми інструментами роботи. Коли ми починаємо осознавати, що ми живемо в тому світі, в якому всі так чи інакше впливаємо на друг друга, да? Проблеми виникають, конфлікти із-за того, що ми не розуміємо якоїсь ситуації, або наоборот, а у нас виникає партнерство, тому що ми осознаємо свої ресурси і ресурси тої території, громади, в якій ми живемо. И люди начинают понимать, чувствовать свою как бы уверенность в чем-то, да. Они начинают понимать, что если они берут ответственность на себя, они ждут, что к ним придут домой и скажут, а что тебе тут изменить, да, или как тебе помочь. То в этом случае жизнь гораздо быстрее меняется к лучшему. З 300 осіб, які навчалися анімаційному підходу до активізації громад, третина ініціювала та успішно реалізувала свої проекти. Частину з них фінансово підтримав Ахалар. Півмільйона гривень допомоги отримали найцікавіші ідеї. Наприклад, Марина Кучеренко разом зі своїми однодумцями змогла зробити місто-сад у Добропіллі Донецької області. За півроку вони посадили 4 тисячі кущів троянди і майже 2 тисячі дерев. Я не можу сказати, що я прям жутка була, прям патріотка, щось от, ну, реально. Ну, вы понимаете, что все события начались с Донецкой области. Наш город не подвергся снятию флагов, наш город не подвергся к таким резким атакам, но страх, что это может произойти в любой момент, что будут срывать флаги, что будут срывать герб, для меня это оказалось очень важно. Я поняла в этот момент, что я украинка. 33 тренінги пройдуть на цьому майданчику для діалогу та співпраці з тренерами та експертами зі Словаччини, Чехії, Польщі, Угорщини, Німеччини, Білорусі та України. Дуже важливе вдохновлення, коли люди бачать примір, або за рубежом, або в іншому місті, коли бачать примір, що можна, що виходить, це вдохновляє. И это потом человек начинает думать, а может быть у нас тоже такое сделаем. Поэтому вот то, что мы здесь делаем, это я вижу в этом большой смысл. Сила громади в її досвіді та ініціативі, а ще в новаторах, невгамовних та енергійних. Ахалар-фест це доводить.